Мрії – то найголовніший рушій нашого життя. І хто сказав, що зловмисники також не можуть мріяти? Питання лише у способі досягнення своєї мети. Хтось обирає довгий тернистий шлях до успіху, а хтось ладен спетляти швиденько на манівці, аби тільки скоротити дорогу. Саме мрії і привели поліцейську у Черкасах на вулицю Володимира Ложешнікова. На рідкість у ту мить зупинка громадського транспорту була практично пустою. Біля лавки стояла молода пара та ще одна панянка. Бравий поліцейський пружно підійшов до останньої. Привітався, слово за слово трохи погомоніли. І тут 23-річний парубок із своєю дівчиною стали свідками, на перший погляд, неймовірного. На їхніх очах правоохоронець у формі запропонував жінці інтимні послуги за гроші. Думаю, ви зараз теж прокручуєте десятки варіантів. Поліцейський міг бути п'яним, а може працює під прикриттям. Чи на крайній випадок правоохоронець так недолуго жартує. Однак пропозиції чоловіка ставали все більш непристойними, і молодий хлопець вирішив викликати поліцейських для поліцейського. Коли ж нагрянув патруль, з'ясувалося, ова, що такого правоохоронця взагалі не існує. Форму та всі необхідні атрибути чоловік просто купив на ринку, бо все життя мріяв працювати у поліції. Навіть звання собі придумав. Слухаймо. Товариш старший лейтенант нам приїхав. Товариш старший лейтенант. Представтесь, пожалуйста. Чого? Сотрудника будете нового приймати? Кого? Старшого лейтенанта. Ну, подивись. За мрію чоловіка, певно, вболівали і його друзі, бо ж один із них подарував тому на день народження справжні наручники. Підхід до справи, скажімо, так собі. Ні, щоб офіційно записатися у ряди патрульних. Так чоловік думав, що вбрався у форму і вже король, чи то пак генерал. Далеко підете, що вам можу сказати? Скоро прийдеться вже погони генерала пришивати. Мрії мріями, а закон порушувати зась. Псевдополіцейського доставили до міського відділку, аби перевірити, чи була його нетривіальна розмова з жінкою єдиним проступком у формі. Гуртом легше й батька бити. У цьому українському прислів'ї утверджується проста істина. Спільними зусиллями значно легше долати будь-які перешкоди. І зловмисники також беруться собі на замітку. Об'єднуються у банди, групи, квартети чи хоча б тріо. Про діяльність певного угрупування підозрювали і у Сумах. Бо ж у місті люди надто часто почали скаржитись на крадіжки у власних помешканнях. На чергове повідомлення про аналогічний злочин поліцейські відреагували миттєво. За кілька хвилин під вікнами будинку зупинилося одразу кілька патрулів. Вони ввірвалися до помешкання, але бац, застали лише чоловіка та жінку у ліжку. Ну як ви попали сюди? Обыкновенно как? Ну как? Обыкновенно. Двери зашли закрыты. Зашли в дом, да. Двери как? Закрыты. Как мы зашли с человеком? Как у нас тоже закрыл, да? Двери закрыты. Вибравшись з-під ковдри, чоловік продовжив наполягати, що їх у будинку привів знайомий. Сам пішов у справах, а вони вирішили трішки покімарити. Ми тут осталися з жінкою, як кажуть, хотіли віддихнути. Проснулися, побачили вашу. Наряд приїхав. Боче, я нічого вам не можу пояснити. А й справді не може. Приміром, чого б ото лізти під ковдру вдягненим? Чи чому б це знайомий, хороший приятель взяв і замкнув вас у своєму домі? Чи навіщо було перед тим, як лягати спати, утворити в гостях жахливий безлад із зрушеної техніки та розкиданого повсюди одягу? Відповіді на всі питання знайшли правоохоронці. Чоловік і жінка стверджували, що до будинку їх привів знайомий. Однак правоохоронці зібрали достатньо доказів тому, що підозрювані проникли до будинку ззовні. Тож чуйка поліцейських не підвела. Виявляється, чоловік і жінка розбили вікно та хотіли обікрасти чуже помешкання. Коли ж побачили автівки патрульних під вікном, прикинулися сплячим подружжям. Крім того, як з'ясувалося, на рахунку сумських Бонні і Клайда – це вже далеко не перша крадіжка. Раніше вони вже були судимі, тож тепер відповідатимуть по всій суворості закону. Ви коли задумувались, скільки ж то добра перевозиться посилками? Зараз поштою можна передати практично будь-що. Від навороченого гаджета за тисячі доларів до хай і крутяцької, але дешевої футболки чи взагалі дитячої наліпки.
І не просто з міста в місто, а через десятки країн. І остерігатися майже нічого. Доставку найменшої дрібнички суворо контролюють. Щодня тисячі працівників завантажують та розвантажують посилки. Єдине, чому тут можна дивуватися, це розміри та вага таких передач. Однак працівника нової пошти у Харкові посилка – прямо таки вразила на повал. Тільки уявіть, чоловік береться вже тягнути довжелезний дерев'яний ящик, як тут, ой, із нього вискакує незнайомець. Виявляється, так оригінально зловмисник хотів обікрасти вантажівку пошти. Это шедеврально. В дороге мужчина вылез из ящика, канцелярским ножом срезал скотч с других посылок и переложил в свой ящик несколько дорогих гаджетов. Среди украденных предметов были ноутбук Toshiba Satellite Pro, часы Apple Watch Sport, смартфон Xiaomi Redmi. Для втілення злодійського плану чоловік сам змайстрував дерев'яний ящик по розміру, сховався туди, а друга попросив відправити так от посилку. Однак Горик Радій, певно, надто захопився своєю шаленою ідеєю, бо ж як потрапити всередину вантажівки і сцапати чужі товари, він продумав. А за непомітний план відступу якось забувся. Суд зобов'язав його повернути всі вкрадені товари та дав 2 роки умовного покарання. Тож несподіваний сюжетний поворот буває не лише в книгах. Справжнє життя куди більш непередбачуване. І воно доводить, якби зловмисники не продумували свої дії, якби не готувалися до злочину, справедливість завжди їх знайде.